З 24 по 26 квітня в місті супутнику ХС проходив міжобласний турнір із боксу серед юнаків та дівчат віком з 99 по 2006 роки народження. До Нетішина з'їхались юні спортсмени із 5 областей України, загалом близько 200 учасників змагань. Боксерський турнір був присвячений воїнам АТО, які сьогодні захищають мир, свободу, суверенітет і цілісність України на сході нашої держави. Серед нетішинських військових були і ті, які свого часу відвідували секцію боксу, захищали спортивну честь Нетішина, а сьогодні захищають нашу батьківщину. Сьогодні, я думаю, для багатьох з вас незначна подія. Ми маємо змогу побачити ваші здобутки. Я вітаю вас і хочу побажати, щоб ви були справжніми захисниками вітчизни, як ці хлопці, які сьогодні тут є, яких ми вітаємо і присвячені яким ці змагання сьогоднішні. На відкритті турніру до присутніх звернувся безпосередній учасник бойових дій, командир 3-го окремого танкового полку, полковник Петро Скиба. Ви всі майбутні захисники вітчизни, ви прекрасно розумієте, що в Збройних силах при захисті своєї батьківщини потрібні сильні, мужні, відважні і здорові захисники. Я бажаю всім учасникам змагань, щоб ви свою силу, вміння, старання, силу показували саме на таких рингах і на саме в такій чесній, безкомпромісній боротьбі. Бажаю вам скорішого закінчення цієї непотрібної для нашої батьківщини війни, щоб вернулися всі живими, здорові ваші рідні, які зараз або близькі, які знаходяться там, захищають мир на нашій землі і нашу територію, і нашу державу безпосередньо там, на лініях зіткнення і там, на цій війні. Бажаю вам мирного неба, спортивних досягнень і всього самого найкращого. Слава Україні! Також під час урочистостей подяками були відзначені ті, хто вносить вагомий внесок в розвиток боксу в Хмельницькій області. В боксерському турнірі взяло участь понад 30 нетішинських школярів. Кожен у своїй ваговій і віковій категорії показали високий рівень підготовки і майстерність. І в підсумку змагань більше 10 перших місць. Переможцями стали Олександр Міщенко, Микита Ольшановський, Міша Приймак, Павло Оверзнєв, Міша Романов, Максим Багнюк, Вадим Матвійчук, Міша Василенко, Тарас Шаповал та син загиблого Сергія Андрій Карпенко. Серед дівчат призерами стали Олена Карпюк, Настя Марушкевич та Вікторія Яцюк. Тренер з боксу Максим Грушин, завдяки якому і була підготовлена ціла когорта переможців, відзначив високий рівень спортсменів із Луцька, Новоград-Волинського, Хмельницького. На другий день турніру в суботу учасники змагань побували на могилі загиблого нетішинця Сергія Карпенка. А це чи не найбільші уроки патріотизму і людяності. Турнір з боксу видався спортивно-патріотичним, і такі заходи сьогодні вкрай необхідні.